Вся виконавча гілка влади, вся повнота виконавчої гілки влади, вона зосереджена в руках президента. Прем'єр-міністр, також представник блоку Петра Порошенка і наші міністри також від Народного фронту делеговані. То ми повинні зробити все для того, щоб підтримати бюджетний процес і сьогодні проголосувати за. Вимоги Народного фронту, вони враховані в даному проєкті бюджету. Це фінансування Збройних сил і національної безпеки на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. Бюджетом передбачається 129 мільярдів гривень. Це продовження підняття зарплат військовослужбовцям і перетестованим працівникам Національної поліції, як розпочинав ще уряд Яценюка, це передбачено. Це передбачено в бюджеті збільшення зарплатні працівникам педагогічних колективів на 30%, передбачено. Передбачено фінансування капітальних ремонтів доріг, те, що розпочиналося урядом Яценюка, також передбачено. Хотів би додати, щоб під стенограму, щоб передбачили ви при розгляді і підготовці до другого читання в проєкті бюджету такі позиції. Для Кабінету міністрів доручення збільшити фінансування Національної поліції відповідно до бюджетного запиту Міністерства внутрішніх справ. По-друге, Кабінету міністрів в доходах державного бюджету врахувати кошти отримання від конфіскації активів незаконно набутих внаслідок корупційних діянь відповідно до рішень суду. І по-третє, забезпечити фінансування державної космічної програми в повному обсязі. Сьогоднішнє голосування буде показове і покаже, які фракції готові працювати на продовження реформ в нашій країні, а хто робить лише все для того, щоб їх саботувати.